Шоба, тріснуло та й все. Тріснуло і взрива. Казалось, все наді мною. То це наді мною щось. Чуть не впав, бо бризкав. Ну якраз поправляв цей свій ранець. Ранець з ядохімікатами. Лікар, я лікар. А ви тут працюєте, так? А? Ви тут працюєте? Я лікар, але в кабінет не можна добратися, бо... Як працювати? Ну, дозволять заходити, МЧС дозволить виходити. Дозволить зайти в кабінет, то ми тоді піднімемо, заберу, десь пристроїмося. Що я можу думати? Я українець, я знав, що це москалі. Я добре знаю, що таке москалі. Я добре знаю, що це Росія і що вона таке. Як бабахнуло, у мене у веранді 4 стекла вилетіло. Такий гул, потім такий взрив такий, аж хата в мене задвихтіла. Ну, слава, як кажуть, слава Богу, хата ціла. Ну тут наробили вони